З 1 жовтня стартує монетизація пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій формі затверджений постановою Кабінету міністрів України від 17 квітня 2019 року номер 373. Деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій формі. Монетизація пільг передбачає перехід від розрахунків бюджету з підприємствами-надавачами житлово-комунальних послуг до виділення коштів для сплати цих послуг напряму отримувачам. До початку монетизації пільги призначалися, виходячи з фактично спожитої послуги, але не більше соціальних нормативів. Після її вступу в силу пільги будуть нараховуватись за соціальними нормативами, встановленими по кожному виду послуги. Це покликано підвищити ефективність і забезпечити прозорий механізм надання пільг, а також стимулювати громадян до економного споживання. Якщо спожили менше нормативу, то зекономлені гроші пільговики можуть використовувати на власний розсуд. Одночасно функціонуватимуть дві системи надання пільг у грошовій формі – готівкова і безготівкова. Грошова безготівкова форма. Пільги у грошовій безготівковій формі призначатимуться усім пільговикам в автоматичному режимі. Для цього акціонерне товариство «Ощадбанк» вестиме у відповідних автоматизованих системах обліку банку персоніфікований облік пільговиків та коштів, які надходитимуть на рахунок для виплати пільг для кожного пільговика індивідуально. Ощадбанк здійснюватиме переказ коштів на рахунки виконавців комунальних послуг на підставі договорів, що укладаються між ними та Ощадбанком. За підсумками опалювального сезону, суми невикористаних коштів перераховуються з рахунка для виплати пільг на поточні рахунки пільговиків в Ощадбанку. У разі відсутності відкритого поточного рахунка в Ощадбанку, банком відкривається поточний рахунок пільговику на підставі укладеного між Мінсоцполітики та Ощадбанком договору. На кінець календарного бюджетного року залишки коштів, що обліковуються на рахунку для виплати пільг за обліковими записами пільговиків, не повертаються до державного бюджету. Такий механізм розроблено для забезпечення максимальної зручності окремих категорій громадян, перш за все, людей похилого віку, які не мають можливості витрачати сили і час на оплату житлово-комунальних послуг. Грошова готівкова форма. За бажанням пільговиків, виплата пільги може здійснюватися у грошовій готівковій формі. Для цього пільговик відкриває поточний рахунок в Ощадбанку та звертається до Управління соціального захисту населення із заявою, у якій зазначаються реквізити поточного рахунка, відкритого в Ощадбанку, чи іншому законодавчо визначеному відділенні банку. Кошти готівкою будуть надходити на особисті рахунки пільговиків Ощадбанк, які зможуть зняти їх з власного рахунку у будь-який час та провести оплату за житлово-комунальні послуги у зручний спосіб. Важливо, пільговики, яким надається пільга у грошовій готівковій формі, зобов'язані сплачувати щомісяця вартість фактично спожитої послуги з урахуванням суми пільги, виплаченої таким пільговикам готівкою. У разі отримання від виконавців комунальних послуг інформації про наявність простроченої понад місяць заборгованості з оплати послуг, сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це 340 гривень, у пільговиків, які отримують пільгу у грошовій готівковій формі, надалі виплата пільги здійснюється у грошовій безготівковій формі. Пільговики зобов'язані повідомляти в Управління соціального захисту населення про зміну всіх обставин, які впливають на надання пільг. Зміну складу сім'ї, зміну площ, ну і тощо інше. В ході підготовки до реалізації з 1 жовтня 2019 року надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг у грошовій формі в районі організовано збір інформації про мобільні телефони пільговиків, яка вводиться до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги.
введено до реєстру інформацію 3905 пільговиків. Це 75% від пільговиків, які мають право на пільгу на житлово-комунальні послуги. Тому прошу усіх голів сіл та ОТГ вжити заходів та терміново подати інформацію про мобільні телефони до управління соціального захисту населення 100%. Спеціалісти управління працюють, додаткові списки до сільських рад надаються електронним способом. Будь ласка, опрацюйте, терміново подайте, щоб пільговики мали змогу отримувати пільгу з жовтня місяця готівкою. Уряд шляхом прийняття постанови від 14 серпня 2019 року номер 807 про зміни, що вносяться до постанов Кабінету міністрів України, вдосконалив механізм надання житлових субсидій населенню у грошовій формі. Прийнято рішення передати функцію виплати житлової субсидії отримувачам з центрального рівня на місцевий. Таким чином, одержувачі субсидій самостійно обиратимуть, куди їм перераховуватимуться кошти державної допомоги. Отже, починаючи з жовтня поточного року, виплату готівки субсидій здійснюватимуть місцеві органи соціального захисту населення. Для цього Пенсійний фонд надасть виплатні реквізити, рахунки в уповноважених банках або поштові реквізити, на які пенсіонери отримують пенсії. Особи, які не одержують пенсії, а також одержувачі субсидії, які отримують пенсію в іншій адміністративно-територіальній одиниці, відмінні від місця оформлення субсидії, самостійно надають структурним підрозділам з питань соціального захисту населення інформацію про спосіб виплати або реквізити рахунка в уповноваженому банку. Одержувачі субсидій, у яких відсутні рахунки в уповноважених банках, до надання інформації про платіжні реквізити, отримуватимуть монетизовану субсидію через виплатні об'єкти Укрпошти за адресою, вказаною при зверненні за субсидією. Тим, кому призначено безготівкову форму допомоги, а це ті домогосподарства, які мали борги за комунальні послуги, отримуватимуть субсидію виключно через Ощадбанк. Зимову субсидію Управління соціального захисту населення почне розраховувати у жовтні, враховуючи доходи, отримані у першому-другому кварталах 2019 року, і при умові, що на цей час уже буде отримане програмне забезпечення для нарахування субсидій оновлене. Нагадуємо, що громадяни, які одержали субсидії в опалювальному сезоні і відповідно до положення мають подавати нові заяви і декларації за відсутності заборгованості, субсидія призначається також у грошовій готівковій формі, незалежно від того, у якій формі отримували субсидію в опалювальному сезоні. Особам, які вперше звертаються за субсидією, вона призначається у грошовій безготівковій формі на підставі декларації заяви, в якій має бути зазначено номер мобільного телефону. Громадянам, які одержували житлову субсидію в опалювальному сезоні і у них наявна заборгованість з оплати послуг, субсидія на наступний період призначається у грошовій безготівковій формі після вирішення питання з наявною заборгованістю. Повторно з заявою та декларацією мають звернутися орендарі житла, внутрішньо переміщені особи, домогосподарства, яким субсидію було призначено не на всіх зареєстрованих осіб, домогосподарства, де є непрацюючі особи працездатного віку, в яких або відсутні доходи, або вони менше мінімальної заробітної плати. Якщо у складі домогосподарства або у складі сім'ї члена домогосподарства відбулися зміни протягом останнього року. Житлову субсидію не призначить, в тому числі на наступний період, якщо опалювальна площа житлового приміщення перевищує 120 квадратних метрів для квартир у багатоквартирному будинку, 200 квадратних метрів для індивідуальних будинків. Якщо будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із його складу має у власності транспортний засіб, в тому числі і причеп,
що підлягає держреєстрації, з дати випуску якого минуло менше 5 років, крім мопеда. Якщо у складі домогосподарства або сім'ї члена домогосподарства є особи, що досягли 18-річного віку, станом на початок періоду, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії, і при цьому, за інформацією податкової служби пенсійного фонду, у них взагалі відсутні доходи, які враховуються під час призначення житлової субсидії, або нарахований середньомісячний сукупний дохід менший, ніж розмір мінімальної заробітної плати, встановленої на початок періоду, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії. Або за них не сплатили ЄСВ у розмірі не меншому від мінімального сумарно протягом 3 місяців у періоді, за який розраховуються доходи для призначення житлової субсидії. Також субсидія не призначається, якщо будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із його складу протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням житлової субсидії придбав або іншим законним способом набув право власності на земельну ділянку, квартиру, будинок, транспортний засіб, будівельні матеріали, інші товари довгострокового вжитку, або оплатив одноразово будь-які послуги, крім медичних, освітніх та житлово-комунальних послуг, на суму, яка на дату оплати перевищує 50 тисяч гривень. І структурний підрозділ з питань соціального захисту населення отримав інформацію про наявність простроченої понад місяць на дату надання такої інформації заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, загальна сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімум доходу громадян на день звернення за призначенням житлової субсидії – це 340 гривень. І громадянин не повернув надміру перераховану виплачену суму житлової субсидії за попередні періоди або не сплачує суми до повернення. І також, якщо у складі домогосподарства або сім'ї члена домогосподарства є особи, які за даними єдиного реєстру боржників мають заборгованість за виконавчими провадженнями про стягнення аліментів понад 3 місяці. Шановні голови сіл, у жовтні 2019 року розпочинається призначення субсидій на житлово-комунальні послуги громадянам, які використовують природний газ для індивідуального опалення. Тому ми просимо терміново завершити подання документів до Управління соціального захисту населення для призначення житлової субсидії на придбання твердого палива. З цією метою повноваженим представникам сільських рад необхідно провести звіряння спеціалістами управління соціального захисту та терміново донести документи на тих, кому субсидія ще не призначена. І особливу увагу слід звернути на обов'язковість подання інформації про мобільні телефони. Без зазначення мобільного телефона ми не зможемо забезпечити надання готівкової ні пільги, ні субсидію населенню району.